За останні 28 років в Україні практично повністю знищена енергетика, економіка, вся інфраструктура. Говорити, хто до цього призвів, можна казати щодо олігархів, можна казати щодо зовнішнього управління, можна казати, що громадяни України вони не готові або не беруть владу в свої руки. Питання залишаються. Я вас вітаю, це програма «Точка зору», я Олексій Якименко. Сьогодні у нас в гостях Віктор Хмельовський, він президент спілки орендарів від підприємців України, і Іван Михайлович Петухов, він представляє Національну асамблею громадянського сектору України. Я вас вітаю. Доброго дня. Доброго дня. Знаєте, і тему, яку ми сьогодні запропонували, це є, чи є майбутнє в українській економіці. І от до пана Віктора, от перше питання, хто повинен розпочати сам діалог і які сторони соціального діалогу взагалі існують? Ну, мабуть, що треба визначитися, який соціальний діалог. Тому що, коли говориш про соціальний діалог, задаєш запитання, як то тлумачить соціальний діалог. Ну, як правило, пересічні громадяни вважають, що це діалог між владою і прошарками громадянського суспільства. Так, це вірно. Але є класичний соціальний діалог, так званий трипартизм. І він розпочався ще дуже активно на початку минулого століття. І його, звичайно, ініціювали профспілки. Коли створювалась Міжнародна організація праці, то захищаючи найману людину від надмірної експлуатації капіталом, саме була створена Міжнародна організація праці, яка і до цього часу сповідує трипартивні відносини. Це роботодавець, найманий працівник і держава, яка влада, яка регулює через законодавство ці відносини. Таким чином починалося із профспілок. І на сьогодні профспілки ведуть цю лінію і далі. Якою мірою це ефективно, чи як це впливає на економічні реформи, це вже інша справа. Пане Вікторе, ви хочете сказати, що на базі трипартизму, умовно, суспільство, економіка і право, яке народжується, формуються всі взаємовідносини. Вірно таке? Ні. Це формується взаємовідносини в економіці, тому що роботодавець інвестує капітал на створення робочих місць, запрошує до роботи, до співпраці найманих працівників, і кожен з них має відповідати за свою частину, нести свою соціальну відповідальність. А держава, я повторюю вже, через регуляторну політику забезпечує баланс інтересів. За що має відповідати сторона роботодавців? Я глибоко переконаний, що сторона роботодавців має відповідати за наповнення бюджету. Не президент, не прем'єр і навіть не парламент, в даному разі в парламентсько-президентській республіці, а саме сторона роботодавців. А профспілкова сторона має віднести соціальну відповідальність за якісне виконання найманими працівниками, членами профспілок, роботи, бережливе ставлення до засобів виробництва, дотримання режиму економіки, дотримання трудової дисципліни. І третя сторона, влада, повинна бути повністю соціально відповідальною і перед суспільством, і перед майбутнім держави і економіки. Це регуляторна політика має бути мотиваційною до виведення з тіні, що сьогодні дуже актуально, до мотивації роботодавця сплачувати по-білому високу заробітну платню, наповнювати бюджет, фонди соціального захисту і тому подібне.
не може бути узурпація управління з боку лише влади, не може бути лише критиканство з боку профспілок, або ж обстоювання роботодавцем не може бути накопичення профіту власних прибутків, нехтуючи інтересами суспільства. Тому що в цій тріаді формується національний продукт, національне багатство, яке потім розподіляється, і от уже на стані розподілу до діалогу активно мають включатися інститути громадянського суспільства. Адже, взявши курс на євроінтеграцію, ми повинні враховувати практику ведення діалогу і на рівні Євросоюзу. А Європейський соціально-економічний комітет, який є представницькою частиною у платформі громадянського суспільства «Україна-ЄС», складається лише з роботодавців, профспілок і громадянського суспільства. І напрацьовані цінності регуляторні, законодавчі виносяться на Європарламент і розглядаються уже Європарламентом. Пане Вікторе, от з того, що ви сказали, якщо дозволите, я от Івану Михайловичу задам провокаційне питання. Да, будь ласка. Я думав, мені будете провокаційні задавати. А ви зараз подивитесь його провокаційність. Пане Вікторе, він каже, що профспілки, так, повинні ініціювати, по суті, соціальний діалог, так, тому що вони виступають з точки зору і зі сторони роботодавців. Ні, не ж Боже збав зі сторони роботодавців, це виключено. Так. 98-ма конвенція Міжнародної організації праці категорично а вона ратифікована в Україні, категорично забороняє участь сторони роботодавців у профспілкових питаннях і навпаки профспілок у діяльності сторони роботодавців. А ви казали, що я не вам питання буду задати. Так от, як може організація, профспілки відстоювати інтереси суспільства, якщо вони фінансуються роботодавцями на сьогоднішній день? Стоп, Іване Михайлович. Стоп, стоп. Як вони можуть фінансуватись? Платня, заробітна платня, яка йде від підприємця до робітників, це, скажімо так, рівноправний діалог. Він повинен бути між робітником і підприємцем. І йде домовленість між робітником і підприємцем за те, що один платить, інший виконує. І як тільки ці гроші з'явилися на рахунку у робітника, це його власність. І от з цієї власності він підтримує профспілковий рух. Саме таким чином він вже дає частинку своєї власності. Я не кажу про нашу країну, де все геть усе гіпертрофіровано. Це так, по класиці має бути. Це по класиці має бути. Якщо ви чи я щось зробили, отримали за це гроші. Це вже чи ваші, чи мої гроші. І той, хто віддав, він уже ніяким чином на них не впливає. Так само з будь-якою власністю, з відчуженням. Вийшло відчуження, ти виконав об'єм роботи, домовились за ціну, все це твоя власність. Гроші теж власність. І з цих грошей кожна людина повинна підтримувати профсоюз. Якщо людина не підтримує профсоюз, а потім хоче, щоб такий профсоюз його захищав, ну з якого дідька? Якщо той профсоюзний діяч, чи лідер, чи там будь-хто, функціонер, десь там на стороні отримують гроші, то яким чином він буде захищати? От справжній профспілковий діяч – це Валентин Тимошенко. Веніамін Тимошенко, да, вибачте, да, пана Веніаміна. Він справжній, бо він виріс саме з цієї середи. Він відстоює інтереси. Я не хочу нікого образити. Але це той класичний випадок, коли людина знизу, з середи робітників, сама стала
профспілковим лідерам. Сама почала цей рух. Можливо, це саме потрібно Україні. У нас геть усе гіпертрофовано. У нас бізнес дорвався до влади, дорвався до головного нашого регулятора Верховної Ради, і він намагається завдяки тому, що він знаходиться там, приймати під себе рішення для дальнішого перерозподілу ресурсів України чи перерозподілу чогось бізнесу. У того забрати, тому віддати. Будь-що, що робить зараз Рада, і це те, що ні, ну, скажімо так, не стосується її прямих, скажімо так, функцій, це все йде, не йде на користь суспільству. Це все руйнує суспільство, руйнує відносини. Які б рішення вона гарно не приймала. Бо влада – це регулятор. Регулятор відносин між суспільством і бізнесом. Якщо влада ці функції не виконує, то така влада не повинна бути. Ну, ми, я думаю, далі до влади дійдемо. Чи є майбутнє в українській економіці? Має ЮТВ, ми продовжуємо. За що ведеться розмова і за що відбувається війна? От по суті, так. Скільки собі візьме роботодавець відсотків, так? І скільки собі візьме працівник? Вірно таке? От за що відбувається от сама дискусія? Якщо роботодавець він собі візьме, до прикладу, 90%, а суспільству дасть 10%, то суспільство буде казати, що несправедливо, а профспілки вони повинні казати, що наша економіка буде розвиватися краще, якщо суспільство... Скажіть, будь ласка, за це відбувається? А мабуть, що розподіл має залежати від того, хто скільки що вклав. Вкладає лише роботодавець, найманий працівник, власне, продає свою працю і має за це винагороду. Те, якою мірою ця винагорода достойна, гідна чи ні, це вже інша справа, і це залежить і від совісті роботодавця, і від регуляторної політики в державі, в країні. Пане Вікторовичу, ви вже вибачаєте. Ви кажете, в залежності від того, хто що вклав? Так. Я хочу сказати, що все належить суспільству. А є деякі люди, які вони законною або незаконною своєю діяльністю зробили так, що певне майно і інші ресурси почали ставати їхнім капіталом. І вони почали казати, що ми це вкладаємо. До прикладу, ми добуваємо нафту, ми добуваємо газ, у нас є електроенергія. І деякі люди, вони сказали, що ми завдяки приватизації от купили, тепер це наш ресурс, і ми вкладаємо в спільну нашу працю або в спільне якесь підприємство, так? І там якийсь умовно підприємець каже, так от, це все моє, я тут 95% повинен забрати, а тобі, працівник, от я даю 5%, чи я не правий? Ви знаєте, це розмова в такому контексті, так. Можна сказати, в нікуди. Тому що якщо хтось узурпував народну власність, для цього і суспільство, і закон мають сказати своє слово. Але і в Україні також ні один, ну я би сказав, не люблю слово олігарх, не люблю, але скажу його, не один олігарх не прийшов і не відібрав у найманого працівника його власність. Інша справа, що в результаті приватизаційних реформ в Україні відбулася концентрація капіталу і концентрація віртуального капіталу в так званих інвестиційних фондах, це період 90-х років, що призвело і до перекосів в економіці, і до віртуальних капіталів неіснуючих з великими статутними фондами. Це вже інша справа. Але чому ви лише говорите
за ті інвестовані в бізнес, в створення робочих місць коштів, які пройшли синдром прихватизації. Ви теж, як журналіст, можете накопичити якийсь капітал і створити бізнес, створити робочі місця. І ви погодитесь з тим, що ви відібрали у своїх дітей, у своєї родини, для того, щоб розвинути майбутнє, що хтось буде управляти вашими статками і вашими прибутками. А ви ночами не спали, ви вчились багато років, набували професії, зараз ви інвестуєте себе і власні заробітки. Не слід вважати будь-який бізнес злочинним. З цим хай розбираються відповідні органи, закон це передбачає. Я думаю, що нам менше зараз вишукувати треба конфлікт інтересів, а більше думати над консолідацією зусиль, інтелекту і знань на розбудови реального майбутнього. Адже саме вас цікавить сьогодні тема, чи є майбутнє в економіці України. Пане Вікторе, абсолютно з вами погоджуюсь. Абсолютно. А я певен, що воно є. І сьогодні не класова борня має цікавити українське суспільство. Тому що класова борня, вона сьогодні цікавить політиків. За рахунок розділення і владарювання можна управляти суспільною свідомістю і суспільними інтересами. І я ось представляю сторону роботодавців. Спочатку 90-х років, очолюючи спілку орендарів і підприємців України, це піонер соціального діалогу, реальний, ненадуманий, хоча на сьогодні і далеко не основний. От. Але сьогодні я дуже часто підтримую вимоги профспілок, із-за чого маю певні ревностні погляди з боку своїх колег. А чому? Тому що головне його величність – громадянин України. І ми не повинні перетворювати суспільні відносини на вічну війну, на вічні баталії між складовими суспільних відносин. Тому сьогодні і профспілки, і роботодавці мають об'єднати свої зусилля для впливу, для посилення своїх можливостей позитивно впливати на регуляторну політику влади. І в мене немає ніяких звинувачень, тому що саме пасивна позиція і громадянського суспільства свого часу призвела до того стану економіки і реформ, який сьогодні має місце. Іване Михайловичу, як ви вважаєте, без обговорення і фіксації приватизації, законності приватизації, чи можна переходити і продовжувати соціальний діалог? Пан Віктор, він каже, хто що вклав, от роботодавець, він вклав там, до прикладу, своє майно. Ні, ну, дивіться, чи, я, от, пане Віктора, я вибачаюсь, пане Іван, ви знаєте, мені дуже цікаві ваші запитання. Ви провокацію адресуєте Івану Михайловичу, а вона спрямована мені. Ну, я відповім. У мене є відповідь. Вона, скажімо так, для мене вона пролунала відповіді пана Віктора. Він чітко сказав, є правоохоронні органи, є суспільство, яке може надати оцінку. Як і виходить. А людина, якщо вона неправомірно набула тої чи іншої власності, це їх, скажімо так, компетенція. Да. Якщо людина своїм власним статком, і пан Віктор каже саме за це, зробила свій власний бізнес, то з нашого боку, як ЗМІ, як там активних громадян, краще підтримувати саме злагоду
між бізнесом і суспільством для того, щоб провести економічні реформи. Жодна влада нічого не зробить, якщо її не підтримують бізнес. Навіть якщо ми візьмемо повоєнну чи довоєнну Німеччину, то не спираючись на економічний блок, Гітлер би не захопив би пів Європи. Він би нічого не вдіяв. То його б ніхто без грошей не сприйняв. Люди б за ним не пішли, бо за ним пішов бізнес. Так само, для того, щоб будь-які зміни робити в нашому суспільстві, я навмисно взяв такий жорсткий приклад, нам потрібен суспільний діалог між громадянами і тими, хто виробляє додаткову вартість. Тими, хто бере на себе той обов'язок, ні доспати, щось не зробити, там щось не купити, ні кинути країну, ні поїхати в більш, скажімо так, комфортне місце для життя, а залишається тут і розбудовує країну. А що роблять деякі політики? Вони навмисно створюють такі, скажімо так, тенденції для того, щоб роз'єднувати і володарювати. І саме коли починаються там вибори, це стає боротьба найбільш запекліша, найбільш жорстка. Ну, як і зараз іде. То і мій погляд зараз на те, щоб вишукувати можливості інвестицій в українську економіку, в український бізнес. І якщо ми так будемо робити, ми зможемо подолати і вичувати саме із влади, із державного управління, з інших тих, хто заважає. Ну і, наприклад, я хотів би до вчорашньої зустрічі, хоч і вона була підготовлена, як кажуть там, грантажерами частково, але там були і позитивні риси. Я думаю, пан Віктор більш докладніше за неї розповість, бо я там побив трошки, подивився на той, скажімо так, як вам сказати, там взліт чи там заліт прем'єр-міністра, він якось там забіг, побув і пішов. І за ним там частина тих, хто там були, там позворачували ці рамки, все за півгодини там вже геть нікого не було. І якщо би прем'єр-міністра хотів би вчора почути, ну а мій колега Олег Гусєв там залишився для того, щоб озвучити ті наші проблеми нашої отраслі телекомунікацій. А він каже, а нема кому було вже озвучувати. Ті, хто там сиділи, вони і так знають. Ксенія Ляпіна, вона і так це підтримує. І у нас є вже за ті 4 роки, там, чи 3 роки, як вона очолює, вже є комунікації, ми вже цього досягли. У нас є комунікації, і ми це вже знаємо. Вона знає нашу біль, вона нам допомагає, інші допомагають. А більше, а ті, хто не хоче чути, вони мені почули. А от якщо прем'єр-міністр добув би до кінця, або хоча б ще годину почув, які є, скажімо так, запити у представників суспільства, які там були, оце було б цікаво. Ну і, до речі, дуже цікаво, що вчора з якогось дива викреслили прізвище Сергія Даротича. Не допустили туди. Це взагалі, ну, дивно. І якщо це навмисно, ну, це ганьба. Бо місць було порожніх достатньо. Він би, ну, випив би чашку кави, як і я випив чашку кави, і все. Ну, я думаю, що він би задав запитання. Кому? От я не знаю, я б от зараз пану Віктору, якщо дозволите, скажу, наші роботодавці, вони розуміють, що якщо вони в заробітній платі дадуть робітникам більшу суму, то ця сума, вона буде йти як внутрішні інвестиції, які є... Ну, давайте я попробую відповісти так, щоб розвинути деяку іншу тему. Значить, ми повинні закцентувати увагу на тому, що у виробничих промислових умовах має функціонувати соціальний діалог в режимі трипартизму: роботодавець, найманий працівник і регуляторна політика влади. Але є ще
і той діалог, про який говорить от в останніх думках своїх, я так розумію, шановний Іван Михайлович. Це в Євросоюзі називається публічний або громадський діалог, без участі держави. Це вже роботодавців, профспілки і суспільство, громадянське суспільство оцінюють ситуацію в країні, в країнах і видають на розгляд уряду. Тому що уряд так чи інакше відповідальний за все. Уряд, або точніше парламент, де приймаються всі рішення. Ми часто чуємо про шведський соціалізм. Та це можна назвати шведський капіталізм, тому що там дуже потужні профспілки, як кажуть профспілки у Швеції, це багаті організації бідних людей, які співпрацюють із об'єднанням роботодавців, а об'єднання роботодавців – це бідні організації багатих людей, тому що багаті люди не дуже діляться грошима. І от вони як між собою домовляються, вони видають свої рішення владі, державі, і вже шведський парламент фактично в більшості нічого не змінюючи, а легалізує те, про що домовились сторони. І ось тут уже наступає і наступний етап – це соціальний, тобто суспільний діалог, публічний діалог – це оцінка суспільством того, що відбувається в державі. Тут уже оцінки і профспілкам, і роботодавцям, і державі, пане Вікторе, як такої. Слухайте, прошу. Я вибачаюсь, але от наш прямий ефір вже зачепив нашого колегу, шановного пана Володимира Тітюрука, головного редактора. Він пише, уже навіть друге питання. У мене питання до пана шановного пана Віктора Мщеславовича. Чи не нагадують нинішній соціальний діалог в Україні звичайну профанацію, оскільки профспілки, роботодавці і держава утворюються з єдиного олігархічного джерела? Тому це фіговий листок для окозамилування цивілізованого світу. Це зовні запитання, ви вже вибачаєте. Я вибачаюся. Я думаю, що питання риторичне, що, тому що пан Тетерук, він задавши запитання і відразу на нього відповів. Але ми повинні вживати кроків до приведення до цивілізаційних європейських норм діалогу в Україні. І тому на сьогодні в діалозі не бере участь фактично малий та середній бізнес, а беруть тільки потужні організації, до яких увійшли потужні роботодавці, великий бізнес, який має елементарний доступ до коридорів влади і в основному вирішує свої питання. Що стосується вчорашнього, маю вам сказати, що я отримав велике задоволення, слухаючи Гройсмана. Але у мене постійно була думка, як цій людині допомогти втілити це конкретно в життя з користю для його величності громадянина і для розвитку бізнесу. Ви у мене ніколи не почуєте заклики допомагати бізнесу. Не треба допомагати бізнесу, треба йому не заважати і дати можливість обходитись без хабарів, без страху. Ось, наприклад, мені би дуже хотілося б, щоб... Я погоджуюсь, що треба легалізувати найману працю. Абсолютно. Зарплати треба видавати тільки по-білому. Сплачувати всі податки і так далі, і тому подібне. Але треба насамперед прибрати із, або навпаки, примусити легалізувати нелегальний, незареєстрований бізнес. Тому що сьогодні через незареєстрований бізнес проходять мільярдні оборудки. І з цим, а перевірки
А перевіркам піддаються тільки зареєстровані підприємства. Ну, дивіться, от якраз по цій тематиці Володимир Тетерук далі пише. Праце винагорода, знак питання, ну, від вас, в Хмілівській. Праця – це товар, який повинен мати свою ринкову ціну. Якщо сприймати зарплатню як винагороду, це фактично радянські феодальні відносини між факторами виробництва. Це ступор розвитку. Це така думка. Та я не заперечую. Я би просто, я не схильний давати якісь політичні оцінки відносинам праця і капітал. Але це є певною мірою товарні відносини, і вони є результатом і домовленості, і безумовно, що часто-густо бізнес, особливо малий бізнес, ставиться в такі умови, що якщо він створює гідні умови праці для найманого працівника, то йому швидше доведеться закритися, тому що він не витягує оцього адміністративного пресингу, контролю і тому подібне. Тому пан Тетерук, мабуть, що має рацію, але це все більше під політтехнології підходить. Так, і я останній все, я не буду вам заважати. І пан Віталій Локотарєв пише, жаль на вас витрачати час, суцільна лівацька маячня. По чому ми і кажемо? От якраз підтвердження ваших слів останні. Ну, ви знаєте, кожен має право на свою оцінку. Я би шановного пана собі не дозволив отак однозначно критикувати, почувши відповіді на поставлені запитання. Треба дуже добре розібратись, хто є хто. Пане Вікторе, в цьому житті. Можна таке от просте нібито запитання, так, але воно дуже складне. Да. В Швеції, скажіть, будь ласка, в собівартості продукції, так, заробітна плата скільки складає і скільки в Україні? Може, в цьому криється от всі ці от розмови, стосовно діалогу? А можливо, ви мені скажете, скільки криється в собівартості продукції нелегальна заробітна плата? То чим ми маємо перейматися? І тим, і тим. Вибачте, насамперед, треба зробити так, щоб не було нелегальної заробітної плати. А то у нас по вулицях їздять одні великі джипи, а країна геть бідна. Як це зрозуміти? Хорошо, наступне, пане Вікторе, а наші закони, вони пишуться для суспільства, чи вони пишуться для бізнесу? Будьте ласкаві, це адресуйте тому, хто пише закони, до народних депутатів, а не до представника громадсько-підприємницької організації, яка вірою слугує українській громаді і українському підприємництву. Я дякую. Колеги, знаєте, наш час він закінчується. Я пропоную просто деякі маркери, їх залишити для наступних передач. Пан Віктор, скажіть, тобто суть діалогу основна, це який відсоток буде отримувати, обрати собі людина, яка створює бізнес, для того, щоб його розвивати, щоб мати можливість собі накопичувати певні фінанси, так, і віддавати частину працівнику. В цьому суть. Ви знаєте, суть діалогу, так, якою буде економіка України і як буде жити пересічний громадянин в Україні, а не в тому, що кому скільки дістанеться. Тому що країна повинна мати і свою армію, і свій чиновничний інститут, і захищати, соціально забезпечити соціально незахищені верстви населення. Це дуже великий комплекс питань, і я собі дозволю тут на завершення. Зробіть маркер на наступну передачу. І вибачте мені, це досить
примітивна постановка питання, скільки дістанеться з напрацьованого інвестору, угу, і скільки дістанеться найманому працівнику. Це перед виборами, можливо, комусь і вигідно актуалізувати для того, щоб отримати електоральну підтримку. Я на вибори не збираюся. Іван Михайлович, як можна на наступну передачу? Добре, скільки повинен заробити або залишитись підприємцю, так? Скільки потрібно державі? Ну, є європейський приклад, коли побудована економіка, коли є гроші на інвестування, коли законодавство не згортає бізнес, а допомагає бізнесу. Це одні питання. Є, я не захищаю ні, скажімо так, бізнесменів, і не хочу казати нічого поганого за працівників. Зарплатня повинна бути достойна. Це по-перше. По-друге, робочі місця повинні бути побудовані. Але держава, як в нашому випадку, не повинна заважати. От вчорашній круглий стіл, чи вчорашня конференція, яка проходила, вона проходила з девізом перевірки НЕТ. Ну, скажімо так. І давався такий аналіз, то у мене виникає питання, чому після кожного заяви там прем'єра чи президента о том, що там, наприклад, маски-шоу стоп, з'являється більш гучне маски-шоу. То з'являється такі, знаєте, так, така інтуїція, що після оцей цього форуму перевірки НЕТ підуть більш жорсткі перевірки. Хоча вчора я розумію, чому шановний Віктор Мстиславович підтримав саме Гройсмана і сказав, як йому допомогти. Тому що він сказав, що... Я не підтримав, перепрошую, Ні, Гройсмана, ви сказали, ви не знаєте, як йому допомогти. Да, в тому, хотілося що, б да, допомогти. Саме тому, що той сказав, що перевірки повинні допомагати бізнесу. Так, можливо, це він хотів сподобатись бізнесу. Можливо, це він так думає. Для мене це великий знак питання. Але я бачу, як він робить. По прийнятих рішеннях, по всьому іншому. То, по-перше, між словами і справами повинен бути знак равенства. Якщо людина робить і каже одне і те ж, це зрозуміло. А якщо людина каже гасла, а потім хоч не розцвітай, то виходить так, як виходить. То ми поки не бачимо, ми бачимо навпаки. Я вчора, наприклад, туди пішов для того, щоб подивитися, хто що буде казати і як це буде робитись. Висновки свої я не зараз зроблю. Там дехто з моїх френдів чи друзів там по Фейсбуку питання задавав, там поглузував трошки. Нормально. Так, я фіксував. Я дещо навіть записав на мобільний телефон. Те, що вчора казав прем'єр-міністр. Я потім спитаю. І спитаю і в письмовій формі, і на Фейсбуці, і далі. Чому? Зараз це робиться для знищення бізнесу. От сьогодні зранку я прокинувся з гарним настроєм, а за годину після цього, пів на дев'яту, дзвонить мій колега Василь Любрець і каже, йде захоплення в Полтавській області, захоплення компанії, аграрної компанії. І його товариш, пан Олександр, потрапає від рейдерів. Захоплюють той врожай, який він зібрав, захоплюють його на машини, захоплюють офіс, захоплюють все. Треба все кидати і їхати туди. Саме так. А що робити? Коли держава, коли державні інституції не допомагають. І які нафіг перевірки НЕТ, коли вчора, коли сьогодні йде рейдерське захоплення? То хіба в такому стані ми побудуємо економіку? І чи буде от той діалог? Тому я розумію, після сьогоднішнього спілкування вас, шановний Віктор Мячеславович, що ви не вірите в ефективність реформи соціального діалогу. Бо його нема. Нема. Він фіктивний. Він маніпуляційний сьогодні.
Панове, я пропоную от на цьому завершити і для наших глядачів сказати, що давайте подумаємо і наступну передачу, дійсно таки, задамося питання, задля кого повинен здійснюватись діалог? Задля бізнесу? Задля формування держави? Чи задля суспільства, яке може воно дати поштовх для гарної економіки, а економіка вона сама збалансує і скаже, які нам закони правові потрібні для того, щоб от ця ситуація вона тільки покращилась. Пане, знаєте, я би сказав, що соціальний діалог треба задля країни і за участю інститутів громадянського суспільства стосовно перерозподілу доданої вартості внутрішнього валового продукту. Ми абсолютно вірно, отак, якщо сприймати, що Україна – це є всі люди, які тут живуть. Абсолютно. Ми вам дякуємо за участь. Дякую. Всього найкращого, до нових зустрічей. Дякую, Май до побачення. Дивіться нас.